Волонтерка, про яку знають чи не по всій Швейцарії, Наталія Політова зі швейцарського села Мадісвіль об'єднала охочих допомагати українцям. За 20 років, які жінка живе в цій країні, вона не раз рятувала чужі родини від біди. Чим займається зараз? Подивіться. За людину кажуть справа. Наталія про себе говорить скромно, а от люди, яких вона об'єднала, добрих слів не шкодують. Вона наша все. На ній все. Наші тільки руки і бажання допомогти хлопцям. Спершу Наталія допомагала біженцям із розселенням у швейцарські родини. Жінка 20 років лікує домашніх тварин по всій околиці, тож має авторитет. Потім волонтерка збирала одяг та їжу для українців, допомагала біженцям із пошуком квартир та перекладами. Нині організувала однодумців для допомоги фронту. Вона зібрала нашу мадисвільську громаду всіх українців. Речі купуємо, їжу купуємо, відправляємо. Все. На шоломники, все. В голові у жінки шкарпетки, пояси, на шоломники, у руках сітки. Усе, чого найбільше нині потребують захисники України. Трошки сходиш з розуму, звичайно, це неможливо так витримати. У мене було десь весною, був майже нервовий зрив, я не витягувала психічно, але потім я зрозуміла, як розставити трошки все на свої місця. Сітки жінки плетуть двічі на тиждень. Перед цим ретельно підбирають кольори. Військові надсилають фото місцевості, де дислокуються. Від отриманих повідомлень про врятованих хлопців плачуть усі разом. Ольга Новаковська живе у Базелі. З Наталією звели волонтерські справи. Насправді я не пам'ятаю, як ми познайомилися. Скоріше всього, це Наталя запропонувала нитки. Нитки для в'язання теплих шкарпеток для хлопців на фронт, а мої дівчатка в'яжуть. Для плетіння сіток жінка орендувала гараж. Є давно відомий вислів «разом сильніші». Звичайно, так. Один в полі не воїн, і дуже багато людей долучається, небайдужих. Це супер. В Україну Наталія відправляла автівки, швидку допомогу, спальники, каремати, термобілизну, снайперські приціли та тепловізори. І організаторські здібності Наталії не дивують нікого. Колись саме вони допомогли її родині. Так сталося у родині Наталі, що у її хлопців поставили діагноз аутизм. І вона була така молодець, що у свій час вона організувала по всій Швейцарії, а нас тоді було небагато іноземців. Вона організувала таку групу, спілку родичів з дітьми з особливими потребами. Людина втрачає енергію, якщо вона не відчуває потрібності. Тож волонтерську діяльність Наталія називає своєю терапією. Світлана Прокопчук, Швейцарія. Єдині новини. Телеканал Інтер.